Дорогенькі, поєднаємо знову наші серця. Кожне серце – це сила. Кожна воля – це могутність. Отже, поєднаємо нашу волю, поєднаємо нашу силу, поєднаємо нашу любов і устремління до добра. І звернемося до Творця всього сутнього, який створив всі світи. І молимо. Дорогий наш Творець, ти створив весь світ таким, яким ти його хотів бачити. Ми діти твої. Молимо тебе. Допоможи отримати нам тут і тепер перемогу над злом, над всіми ми його видами, над всім, що несе це зло і руйнацію. Просимо тебе, Творець, ти всемогутній, адже ти створив все. І те, що неможливо, не начебто було зцілити. Але твоя воля, твоя любов зцілює все. І може допомогти нам очистити наш світ від абсолютного зла і його адептів. Тому молимо тебе, Боже, допоможи кожному з нас в своєму серці зцілити те зло каяттям, прощенням, радістю твоєю, задумом твоїм, Господі. Допоможи кожному з нас зрозуміти, що в єдності наша сила, в любові наша свобода. Отже, допоможи нам пройти наше каяття, прощ, прийми наше каяття і прости нам, Боже. І допоможи нам здолати в нашому світі лютого ворога, яким є зло. Допоможи нам отримати волю і незалежність, Боже. Все милосердний, все видячий, все знаючий, наші серця відкриті перед тобою, і ти бачиш, з чого вони складаються, Господі. Прийми нашу молитву і реалізуй її. Допоможи нам вже отримати перемогу над злом на полі бою. Допоможи нам вже отримати перемогу над злом в своєму серці. Допоможи отримати нам перемогу над злом на нашій планеті, в нашому світі, в нашому всесвіті. Дякуємо тобі, любий Господь. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.